Понад 4 тисячі людей хворіють на ВІЛ та СНІД у Чернігівській області. І нині ця цифра невпинно збільшується. Щороку 1 грудня відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом, аби вкотре привернути увагу суспільства до цієї недуги та мотивувати громадян вчасно пройти діагностику. Це не боляче. І зробимо вам тест. Кожна людина потрібно, щоб знала свій ВІЛ-статус, вона повинна хоча б раз в рік обстежуватися на ВІЛ-інфекцію і гепатити. Поширеність на сьогодні в нас дуже висока в області. Війна зробила свій вплив, тому що це і сексуальне насильство, це і травми, це і оперативні втручання. Тому кількість пацієнтів збільшується. Передається ВІЛ-інфекція через кров, статевим шляхом або від інфікованої матері до дитини під час вагітності, пологів та грудного вигодовування. Підступність вірусу імунодефіциту в тому, що вже заражена людина може не знати про це і не мати ніяких відповідних симптомів упродовж багатьох років. За словами лікарів, коли в людини знижується імунітет і вона все ж звертається до медзакладів, найчастіше це третя, четверта стадія хвороби. Да, це невилікована хвороба, але якщо приймати терапію, яка надається на сьогоднішній день безкоштовно, людина має шанс на повноцінне життя, на народження здорових дітей. І приймаючи таблетки, вона становиться через, мабуть, місяць-два-три, вона становиться незаразною для оточуючих. ВІЛ-позитивні люди потребують підтримки, розповідає голова правління благодійної організації «Чернігівська мережа» Анжела Мойсаєнко. Один із напрямків роботи їх команди – створення толерантного середовища для тих, хто живе із цим статусом. В нас працюють і соціальні працівники, і психологи, оскільки, звісно, лікарі консультують, вони призначають лікування, але у людей залишається багато питань і страхів, як поводитись в тій чи іншій ситуації, наприклад, так? Чи використовувати їм презервативи, наприклад, коли їх партнер також має ВІЛ-інфекцію. Тому дуже часто люди звертаються за підтримкою. Плюс ми нагадуємо приїхати за ліками, відвідати лікаря взагалі. Ми дуже тісно працюємо з медичними установами, створені мультидисциплінарні команди. Зробити крок до знання свого ВІЛ-статусу та пройти тестування можна в сімейного лікаря, у кабінеті довіри, у центрі СНІДу тощо. Лікування та профілактика хвороби повністю безоплатні для українців.